друзі, всім привіт. По-перше, хочу привітати вас з наступаючими святами. По-друге, хотів би поговорити про таке питання, як перевірки Держпраці. Ми тільки що вийшли від Ігоря Анатолійовича, голови Держпраці України. В нас вже є досвід вирішення проблемних кейсів для мобільників, де були виписані або назначені штрафи в сотні тисяч гривень. Тому я звертаюся до кожного члена асоціації, коли у вас виникають проблеми з перевірками Держпраці, прохання негайно звертатись до дирекції, і ми будемо вживати всіх заходів для того, щоб ці питання вирішити і спрямувати їх в таке конструктивне русло. Тому, друзі, не ще раз повторюсь, що не треба ці питання вирішувати по-старому. Звертайтесь до асоціації. Асоціація має дуже добрі стосунки з керівництвом Держпраці. Тому ми обов'язково допоможемо і вирішимо всі ці проблеми. Друзі, задача асоціації – це побудова прозорих стосунків з усіма держорганами. І для того, щоб вони були конструктивними, наша дія повинна йти в обидва напрямки. Якщо ми не будемо співпрацювати з Держпраці, а тільки відмахуватись від інспекторів, то це не приведе до вирішення нашої проблеми вдовго. Тобто це будуть короткострокові вирішення проблем. Наша задача – це побудувати конструктивні стосунки, при яких нам допоможуть налаштувати наше виробництво так, щоб нам не треба було ні від кого ховатись, і ми знали свої права та обов'язки.